Сильний мокрий сніг з переходом в інтенсивний снігопад, вітер місцями до 25 метрів за секунду, на дорогах ожеледиться, на лініях електропередач налипання снігу, хуртовини та снігові замети. Таку погоду прогнозують тернопільські синоптики на 15 березня. Сильний мокрий сніг з переходом в сніг, місцями дуже сильні опади, налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку, ожеледь, на дорогах ожеледиться, снігові замети, поривчастий північно-східний вітер 17-22 метри за секунду, місцями до 25 метрів за секунду і хуртовини. Активний аномальний циклон іде з Балкан, кажуть синоптики, до Тернопільщини дійде вже сьогодні ввечері та триватиме впродовж доби 15 березня. Ви всі бачили, як розвивається цей циклон в Європі, скільки там збитків нанесено і людям, і майну, і таке інше. Ну, на жаль, ми все-таки сподівалися на те, що нас уникне, але каже гідрометцентр, що все-таки циклон нас стороною не обійде. Якщо порівнювати це з іншою шкалою, буревіїв, там, ураганів і так далі, то це 9 балів з 12 можливо. Тобто це досить значний показник. В зв'язку з цим влада Тернополя вирішила 15 березня призупинити навчання у школах. Дитячі садочки міста працюватимуть. Відповідно, є певна загроза порушенню життя міста. Відповідно, міська рада, виконавчий комітет рекомендував управлінню освіти видати наказ про закриття на 15 березня навчальних закладів. Це стосується загальноосвітніх закладів, тобто шкіл. На завтрашній день садки будуть працювати. Якщо прогнози синоптиків на 17-18 березня підтвердяться, то вже в понеділок діти підуть до школи. Тим часом комунальники міста готуються чистити дороги. У їх розпорядженні 44 одиниці техніки. Насамперед розчищатимуть під'їзди до лікарень, садочків та маршрути громадського транспорту. Єдина проблема і прохання до мешканців, щоб не виїжджали транспортом, тому що це заважає працювати техніці, і ми не зможемо якісно прибрати, якщо буде велика кількість машин на дорозі. За умови сильного снігопаду на об'їзній дорозі Тернополя обмежать рух великовагового транспорту, бо саме фури можуть створювати затори. А в місті найбільша небезпека під час сильного вітру, каже Олег Соколовський, гілки та дерева. Практично зараз 70% дерев аварійних, які могли би дійсно створити проблему, зараз понижені крони або зрізані. Тобто, ну, зрозуміло, що 100% готовим бути неможливо. Але в цих умовах, які ми зараз перебуваємо, на нашу думку, ми повністю готові. Зрозуміло, що чинне законодавство каже наступне: якщо впаде сніг, то його треба прибирати за півгодини до того, як він впав. От приблизно цими нормативами ми і користуємося. Влада міста, синоптики та рятувальники звертаються до тернополян та мешканців області без потреби на дороги області не виїжджати. Кажуть метеорологи, після дня все може бути. Тому ніхто не знає, скільки опадів, ніхто не знає, що саме буде. Є тільки попередні бачення цього питання. Тому ми готуємося до крайності, найгіршого. Буде легше? Буде легше.